clouds, above the clouds. Tell me a little story about your thoughts. Do you even feel you got time enough? Around the clock, around the clock. Було втримати. Ну, дивна якась гра вийшла. Суперник в кінці підтис нас. А ми якось не були не готові чи не змогли правильно відповідати, невідомо. Але минулу гру ми взагалі програли. Цю вже виграли. Це вже прогрес такий. Ну, плюс 3 це вже прогрес. Ну, цілих 3 очки. А чому? Ну були, в принципі, нагоди в перші 5 хвилин другого тайму класні забивати. Чому не скористалися? Не знаю. Самовпевненість зіграла, чи просто щось незрозуміле трапилось? Я не знаю, я не знаю. Ну, як каже людина відповідальна за ці нагоди, каже, що не знає. Ясно. Романський Ігор, капітан команди Virgin. Таке дихання важке, наче не просто дивилися останні ці 10 хвилин. Тисли, але чогось не вистачило. Не вдалося? Ні, не налаштувалися, я думаю. Ну, ми ще в пошуках своєї гри. Я думаю, ми ще наберемо, ну, вже краще, ніж попередній раз. Тоді ми грали просто з командою, вони в другому таймі підсіли, тут же нас, в принципі, поставили на місце. Я думаю, ну, суперник був краще, нас було це видно. Чи ми підтисли, це, здається, більше командово, ніж суперник нам дав підтисли. Тобто вони продовжували грати в своєму темпі, могли отримати ще 3-4 гола. Ну, нічого будемо набирати. Ви задоволені грою чи ні? Я не можу сказати за всіх, за особисто я нашою грою не задоволений. Це як мінімум буде певним. Є що покращувати, м'яко кажучи, багато чого. Але перемога є перемога. В принципі, це найважливіше наразі. Звикаємо до нового покриття, тому що команда змінилася. Не були деякі дуже наші важливі гравці. Але ми не підвели і результат досягли. Я
ясно. Ну, які для себе ще уроки, можливо, винести з цього матчу? Треба всі атакують, всі обороняються. У нас так, всі хочуть забити голи, ніхто не хоче вертатись. І не вистачило нам ще двох основних футболістів, які сьогодні не змогли одному червону картку дали. Вивели себе в минулій грі, один не зміг. Ну, я думаю, ми вже будемо наступного разу в повному складі і вже будемо краще грати. Все, в принципі. Ясно, дякую.